У сміття поринула і Греція. По всій країні з'являються купи відходів. Найбільше потерпають Афіни і Салоніки. Нестерпний сморід у середмісті столиці, непотріб під Акрополем та урядовими будівлями. По вулиці вже неможливо пройти ще кілька днів, і ми потонемо у смітті. Контейнерів не вивозять від понеділка, а комунальники оголосили страйк через загрозу звільнення 10 тисяч працівників і засипалими відходами Міністерства внутрішніх справ. Мерія просить мешканців Афін не виносити сміття на двір, проте люди не хочуть зберігати його вдома в таку спеку, і купи непотребу швидко ростуть.